Кожний день подає мне силы, песня славлю Его, бо со мной Ягоная милость, и Он мой збавца, я крочу з ним, Бог моя сила.
брати і сестри, на которых Христа Святої Душі, кожну неділю збираємося в соборність парафіальну, відкликаючися на цей заклик Божий, який кличе нас до себе, так як 12 апостолів, якщо не почуємо Євангелія, так і кожен з нас закликає, щоб ми прийшли до Його, бо у їм криниця нашого життя. У Богу наша моць, у Богу наша надія, і тільки їм ми знаходимо усі відкази на нашу щоденність. Хочемо відкрити наше серце, а в першу чергу відвернутися від усіх наших гріхів і слабостей, віддаючи Господу, як Він у своїй милосердності пробачив всі наші провини і уздолив наше серце принести ту ласку, яку і кожному з нас Бог дає. Сповідайтеся. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог, всемогутний, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу. А на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Богородя небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Amen. Эту святую мшу отправляем танцы, молодости ще дару життя вічного, для святой памяти Михаила. Молимся. Боже, Ты блукаючим позволяя, показываешь светло Твоей правды, кабены могли вернуться на добрую дорогу, да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечить їхній вірі, димкнуться до того, до чого Ти їх покликав. Распада наша Єсуса Христа, Твоего Сина,
який з тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Амоса. У тыя дні. Амасія, святар з Бетеля, сказав Амосу: «Прозорца, иди, утякаю землю Юды, там ешь хлеб, и там пророч. А у Бетелі больш не пророч, бо ён святыня короля и дом королевский». Отказываючи, Амос сказав Амасію: «Я не пророк и не сын пророка, бо я пастух и збиральник сикаморов. Але пан забрав мяне ад овечек и сказал мне пан: иди, пророч народу моему Израилю». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Послухай, что говорить Пан Бог. И он спокой обвящає народу и святым своим. Сапраўды яго збаўленне блізкае для тых, хто боится яго. И слава Божия будет жить на нашей земле. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Милосердность и верность сустрэнутся разом, справедливость и спокой поцелуются, верность вырасте с земли, а справедливость будет позирать с небесов. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Пан одорить на счастье, а земля наша даст свой плен. Справедливость пойде перед им и поставить на шлях кроки свои. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Читание другого послания святого апостола Павла до Ефесцев. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословением на небесах, бо Он выбрал нас у им перед створением свету, как мы были святыми и беззаганными перед им у любови. И Он предвызначил нас для усыновления праз Иисуса Христа поводле уподобания своей воли, для хвалы своей прославленной ласки, якою Он одарил нас во умиловании. У им мы маем откупление ягоною кров'ю, дарование провинов поводле багаття ласки ягоной, якою щедро одарил нас во вселякой мудрости и разумении, дозволивши нам познать таємницю своей воли поводле своего уподобання, якое раней поклав у им для сповнення полноты часу, как об'єднать усе у Христе, тое, что на небе и на земле. У им мы были выбраны и предвызначены згодно с намером того, кто все здійсняє поводле постановления своей воли, как мы, які ранее сподівалися на Христа, были для хвалы ягоной славы. У им и вы, коли почули слово правды, добрую новину про збавлення ваше, и поверили у Яго, были позначены печаткою обяцаного Духа Святого, які ёсць задаткам нашай спадчыны дзеля адкуплення ягонага набытку, для хвалы ягонай велічы.
Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Няхай Отец нашего Пана Иисуса Христа просветлить очи нашего сердца, как мы ведали, учим надея покликання нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус покликав 12 і почав висилати їх по двоє, і дав уладу над нечистими духами, і наказав їм не брати у дорогу нічого, проча тільки кия, ні хліба, ні торби, ні меді у поясі, але обуватися у сандалі і не опранать двох вопраток. І сказав їм: «Коли увойдете у дом, заставайтеся там, покуль не выйдете оттуда. И коли у яким месяце не примуть вас и не будут слухать вас, то выходячи оттуль, обтрасите пыл, что под ногами вашими, для сведчення супроть їх». И пойшовши, яны проповедовали покаяние и выгоняли шмат демонов и шмат хворых, намаштвали олеем и вылечивали. Гэта Слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Мілона і всі брати і сестри, так читаючи сьогодні це слово пророка Амоса, так постають питання, такі риторичні, але вельми правдиві, розуміння таким, що чи можна молитися, а не зустрітися з Богом. І думаю, що можна. І можна удільничати у сакраментах, в сповіді, у Святой Мши, а так naprawdę з Богом не зустрітися, розмінутися дійсно. І можна Слово Боже читати, а так naprawdę не познати Бога. І сьогодні, менавіта ось це перше читання пророка Амоса, якби показує нам ключ ось і тлумачить, як це може статися. Це історія вибраного народу. Ми так уже маємо ось цю розмову святара Амасія з пророком Амосом, якого він виганяє з Бетель. Щоб зрозуміти ось сутність, у чому якби справа, треба було позгадати трошки історії вибраного народу. Так у неких сказах припомню, що, ну, як пам'ятаєте, напевно, що вибраний народ складався з 12 поколінь, які вийшли з землі єгипетської в обіцяну землю. І коли там поселилися, видите, что выбрали короля, было королевство, то и был такий, ну, скажем, уладар той землі, але так само їхня улада, ну і так була така театроцентрична, і віддавали хвалу Богу. І передопошній ось король, перед пророком Амосом, це був Соломон, який не тільки з'єднав ось цю територію, чи границі, територію таких політичних ось Ізраїля, але так само побудував святиню у Єрусалимі. І у цій святині була арка заповіту. Це оздоблена скриня, в якій заховувалися скрижалі, заховувалися кам'яні таблиці з 10 Божими заповідями. І це було знак заповіту, знак присутності Бога. І хоча ж були синагоги, де молилися у суботу габреї, приходили на слухання Божого Слова і на молитву, то мали обов'язок 3 рази у год на великі свята, так само навідувати святиню Єрусалимську, щоб там скласти хвалу Богу.
І пасля смерці Саламона, калі ягоны сын Раваам быў ужо каралём, то Ізраіль падзяліўся паміж сабой. І до такой ступені, што толькі гэта Юда, пакаленне Юды засталіся з Раваамам, і яны засталіся в цэнтры Іерусаліме, там святыня, а іншыя пакаленні адучыліся і стварылі сваё каралевства паўночнае з цэнтрам чи сталіцай у Самарыі. Ну і падзел падзелам, але ж вера засталася тая самая. Яны ж верылі ў Бога, і таму гэта паўночнае каралевства прыходзілі 3 раза гады ў Іерусалім, каб аддаць хвалу. І гэта не падабалася каралям паўночнага каралевства, і таму яны вырашылі, каб так не было, пабудаваць сваю святыню і сказаць, вось тут ваш Бог, тут складайце ахвяры, тут папросту вось гэты культ. І пабудавалі 2 святыні, і адна з іх у Бетэлі, вось пра якую мы сёння чуем, дзе Бог паклікаў прарока Амоса, каб ён прарочыў, каб ён гаварыў. І з чым сустракаецца, калі ён ад імя Бога гаворыць і накліча да праўды, да захавання Божых наказаў, таго, каб аддаваўся праўдзівы культ, каб не было ідалапаклонніцтва, то з чым сустракаецца са святаром Амасія, які кажа: замолкни и иди, уцекай, иди у Юду. Там хай тебе кормят, там есть свой хлеб, а тут не пророчь. Тут святыня короля, тут дом королевский, и тут у нас свой культ, своя святыня, своя, можно сказать, религия. И так можно выдумать свою религию, так направду можно выстраивать. И звонку, ведаете, будет все время пригожа. Будет культ, будут ахвяры, будут святары. Хоть же они были с поколения Левии, не могли быть святарами. І так направду звонку буде виглядати все, і так направду це культ пустий. Не веде дозволення. І сьогодні слово це так само звертає увагу ось менавіта на нас. Бо і в нашому житті може бути так, що звонку буде виглядати все вельми пригоже. Направду буде все, що потрібно, як сказати, що це віруючий чоловік. А так направду ми можемо розмінутися з Богом. Як це зрозуміти? Ось де це ключ розуміння такий. Колись я казав, що є поняття таке, що революція Коперника, який, як відаєте, показав усім, що Земля крутиться навколо Сонця. Але в сенсі таким духовним, так само розумінням, що Бог має бути у центрі нашого життя. Що ми можемо викривити це все і поставити себе у центр. Тобто, подпорядковать Бога, це неможливо. Але так собі чоловік може все чинити, підпорядкувати Бога собі. Щоб це Він був навколо нас, а не ми. Щоб Він не був у центрі. І тоді, так направду, все те, що будемо робити, воно буде пустим і неправдивим. І Він, звісно, буде нас успокаювати, і нам буде здається, що ми глибоко релігійні люди. І так далі. Але так направду, правдивого Бога ніколи не можемо не познати. І про своє життя пройшовши, так направду, наприкінці життя, коли станемо перед Божим обличчям, то можемо почути це слово, що не знаю тебе. Тому що у своєму житті ти вибирав те, що своє. Не шукав те, що Боже, не шукав те, що належить Богу, не шукав Його хвали. Але так направду десь своє. То, що своєго, такі вибори. І з цим можна зустрічатися вельми часто, видається, коли так вельми виборочно підходить до Божих наказів чоловік. Мне пасують, в принципі, їх не тяжко мені сповняти, то хай не будуть. А ті, які то я вже знайду витлумачення, знайду оправдання, чому я це не заховую, тому що є причини, напевно, які створаю свою релігію. Отдаю ніби культ Бога, так направду в этом всім я шукаю себе. Глядите, вельми важно, як поставити у центрі свого життя Бога. Це перше, це має бути революция духовная наша, где я замість себе поставлю Бога и только Ему буду отдавать хвалу. Еще поглядите, Иисус говорит своим апостолам, когда посылая их проповедовать в разные города и поселища, вёски, что говорит: ничего с собой не берите, а прочь я. Кий, для чего? Как обопираться и как подгонять, зверов, там, диких, волков, как оборониться. И язык Костела у этом Киев говорит, что это крыш. Ісус Христос нам говорить: візьміть криш ось у центрі свого життя, обопирайтеся на його, бо він має бути вашим фундаментом,
але так само тим, хто обороняє вас від небезпеки, від впливу Злого Духа, від спокусів. Криш, які являються знаком Божої любові і знаком нашого збавлення. Поставте криш, візьміть його в руки, поставте його як центр вашого життя, а беріть Бога як свого Пана і володара життя. Як Він володар над вашим життям, як Він був у центрі. І це те, що вельми важливо, як ми це вчинили, кожен з нас, кожного дня вибирати Бога в своєму житті. Варто, думаю, сьогодні над цим задуматися відносно нашої релігійності, нашої побожності. Чи завжди Бог завжди на першому місці, у центрі нашого життя. Чи поводле Його волі ми будуємо нашу щоденність, робимо наші вибори щоденні, чи докладно і Він з'являється тим фундаментом нашого життя. Задумайтеся, затримайтеся над цим. І важливо, як вибирати те, що Боже. Ісус Христос у іншому місці так говорить, що широкий шлях, проста дорога веде до заглади, до згуби. А вот это вузкая брама, вузкий шлях, камянистый часами. Там, где потребует нас якусь висілку, перемагання себе, направду, веде до збавлення. Хочеться часами вибрати той легкий шлях. Ну, бо часами в тяжких ситуаціях вже і занадто, так здається, по-людськи, і від їх може утікаємо, але так направду ось ця вузька брама, вузький шлях веде до збавлення, веде до Бога. І у гэтым усім Бог ніколи нас, напевно, не пакідае самим, але підтримує і взмацняє. Тому возьмемо такий, яким сьогодні Христос говорить, яким з'являється вони криш Христовий, на яким ми хочемо обоперти всю нашу життя, всю нашу щоденність, і який з'являється знаком нашої перемоги, направду, над спокусами і над злом в нашому житті. Визнаємо нашу віру. Вірувати на Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед усіми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавлення, зійшов з неба, и втеловився от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижований так само за нас, при Понтскім Пилаті, был замучений и похований, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом з Зайцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророков, віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрест для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Аминь. До Бога Отца, якому ми визнали нашу віру, з довірою знесемо супольні молитви і просьби. Молимся за святий костел, щоб він отдано показував світу справдний сенс Христового вчення. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за святого Отця, а так само за всіх біскупів і презбітерів, щоб Бог освячав і умацовував їх у обвященні Євангелія. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за керівників держав, щоб вони мудро вирішали існуючі політичні і економічні проблеми. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за тих, хто не приймає Христа, щоб вони повірили у Його і знайшли у Його навченні відкази на питання, які їх непокоять. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за тих, хто опинився у тяжкому матеріальним чи духовним становищі, щоб вони отримали доброзичливу і безкорисливу допомогу від родних і сябров.
Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой наисвятейшей оферы. Как сегодняшняя встреча с Христом наполнила нас радостью и спокоем. Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Молимся об дару життя вічного для святої пам'яті Михаїла. Вічний відпочинок дай йому, Пане. А світло вічне, нехай йому світить. Нехай відпочиває в супокої вічним. Амен. Просим Тебе, Пане, выслухай наши молитвы и наполни нас дарами Твоей безмежной любови. Прас Христа, Пана нашего. Амен. Номер 201. Дай силы вяти, дай самяне. Иисус, дай силы вяти, дай самяне. Как окунуся я у Его крыницы. Амен. Амен. Иисус, дай силы вяти, дай самяне. Иисус, дай силы вяти, дай самяне. Как окунуся я у Его крыницы. Амен. Причастный как мою и вашу я вяру, мне Бог, а Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары своего костела, перемени их у духовной по силах для Твоих верных, как примаючи воїни узрастали в святости. Прас Христа, Пана нашего. Амен. Пан, звание. И с Духом Твоим Гору серце, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Саправди годного это и справедливо, слушно и збавен. Как мы заущоды и усюду Тебе складали подяку, Пане Святый Ойчу Всемогутный Вечный Боже, прас Христа Пана наша. Бо Он з літості до грешного чоловіцтва народився з Панни Марії, про свою муку на крижі визволив нас від вічної смерті, а про своє з мертвих повстання дав нам вічне життя. Тому з аньолами, арханьолами і з усіми святими ми обвіщаємо Твою хвалу разом з ними, ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей, Господа на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Господа на вершинах. Саправди Боже, Ти святий, криниця всілякої святості, тому в єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого. Прас Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освяти те дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдав себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи:
Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам павячэру ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві новага і вечнага запавета, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таемніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всьому світі. Удосконалюй его любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про брату і сестер наших, які поснули надії на воскрешення. І про всіх, хто Твоя ласка дійшов з гэтага світу. І дозволимо бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які с продвеку подобались Тебе, как в ними мы хвалили и прославляли Тебя, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и во Христе, Тобі Божий и всемогутный, в єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче Наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Я ласкаво супокою дні душі, да поможи нам у милосердності Твоєї, как мы были завжди вольны от греху и захованы до вселяка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, прийстя збавця нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим: спокой покидай вам, спокой мой даю вам. Просим, не зближай на грехи наши, на веру в костел Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить супокоем и едность. И живешь и володаришь на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Баранку Божий, я на Тебя решна себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, я на Тебя решна себе грехи свету,
покликаний на вечеру Ягону. Пане, я не вартий, как ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Хто споживає тіло моє і п'є кров мою, триває уве мне, і я в є. Спел номер 27. Цілий кров Христа. Цілий кров Христа. Цілий кров Христа. Цілий кров Христа. Цілий кров Христа.
життя. Умацоване Твоими дарами просим Тебе, Боже, как дякуючи в делу в этом сакраменте, у нас узрастал плен збавлення, крас Христа Пана нашего. Присядьте, ласка, послухайте душпастерських об'яву на 15-ту звичайну неділю. Щиро всім вам дякуємо за супольну молитву, за прибирання каплички, за складення хвірувань, за всілякою оказану допомогу. Нехай добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. На гэтым тыдні в літургії Костела ми успоминаємо 15-го понеділок святого Бонавантуры, біскупа і доктора Костела. А у вівторок 16-го успомін на святейшей Панны Марії з гори Кармель. 3 жнівня о 12 годині у катедры планується уділення д'яконського посвячення клірику Олександру Шиманському, який походить з нашої парафії і тепер знаходиться на практиці у парафії ім'я Святейшей Панны Марії у Мінську. Коли хто ведав некой перешкода, обов'язаний повідомити свого пробаща або курію Мінсько-Могилівської дієцези. Ну і так само просим об молитві за клірика Олександра, как як мага лепей подрихтовався і годно до прийняття этого сакраменту посвячення діаконату. Кожного вівторок у каплиці відбувається набоженство про заступництво святого Антонія Падуанського. Інтенції на складкову святу імшу можна записати в відповідному шитку, а у кожну середу запрошуємо на молитви до святого Юзефа, особливо за наших ахвяrodавців і доброчинців. З 20 червня по 20 жнівня відбувається реєстрація кандидатів для поступлення у Мінський теологічний коледж ім'я святого Яна Хрестителя на новий навчальний год. Усі подробязності на дошці об'яви. Всім юбілятам, іменинникам надиходячого тижня складаємо лепші пожадання, Божого благословення, здоров'я і всіх потрібних. Доброї неділі всім жадаємо, починку ще, наскільки це можливо в этой спеке, ну і прийміть дар Божого благословення. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокое Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ свою по світі. Амінь. Найсвятейшее серце Єсуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь з нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 12. Богу заспіваймо